Понад 400 невеликих паперових коробочок працівники благодійного фонду «Карітас» розподілили по тернопільських парафіях, щоб кожен міг взяти собі одну чи дві і протягом всього періоду Великого посту наповнювати її добровільними пожертвами, розповів керівник соціального проекту тернопільського благодійного фонду «Карітас» Роман Галак. Згодом за ці гроші для малозабезпечених самотніх людей закуплять кошики з великодніми харчами – шинкою, ковбасою, паскою. Торік у такий спосіб назбирали 15 тисяч гривень. Таку коробочку можна отримати на кожній парафії. Людина бере таку коробочку і в часі Великого посту вона має можливість чомусь собі відмовити. І за рахунок тих коштів, які вона кладе в цю коробочку, ми потім маємо можливість придбати такі святкові почастунки. Щороку тернопільський «Карітас» організовує близько 10, а то й більше різноманітних благодійних акцій, серед яких великодня скринька прижилася найкраще. До неї долучаються не тільки дорослі, а й діти. І часом це буває дуже зворушливо. В коробочку діти кладуть не тільки гроші, але також ми мали одного року нагоду пережити таке, що одна дитина клала солодощі. І коли ми зустрілися з нею, та дитина нам розповіла, що в часі посту вона відмовляється їсти солодке. І так якби складає пожертву на цей піст і клала до коробочки солодощі. Хоч вона маленька, але вона кидала по одні-дві цукерки кожного разу, коли приходила в храм на святу літургію. І це також є великою такою, знаєте, духовною приємністю. Коробки закупили на одній з фірм, але складали і клеїли їх власноруч молоді люди з особливостями фізичного розвитку, для яких «Карітас» став справжньою домівкою. Вони відповідально поставилися до цієї справи, бо теж хочуть бути потрібними. Вони з радістю відкликнулися на це і допомогли нам у цій акції, адже ми стараємося щось зробити, залучати їх також до нашої співпраці, щоб це була наша спільна діяльність, а не тільки наша чи їхня. Анжела Шова, Андрій Бодак, Вісті ТТБ.